Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Вчора наша країна вперше відзначала День української державності. Це свято, яке служить нам всім нагадуванням, хто ми є, яка наша історія і які героїчні покоління українців віками боролися за власну державу. Так само, як сьогодні за неї бореться наше покоління українців. Ми всі впевнені, що переможемо, що збудуємо сильну і заможну країну в колі вільних європейських народів. Вчора президент України Володимир Зеленський чітко наголосив, що європейська інтеграція України перейшла від зовнішньополітичного вектору до сфери нашої внутрішньої політики. Ми не відкладаємо впровадження європейських директив та правил на завершення війни. Робимо це зараз. Найближчим часом ми очікуємо, що парламент розгляне майже 50 поданих і узгоджених євроінтеграційних законопроєктів. Так само незабаром міністерство завершить підготовку всіх законопроєктів, які стосуються виконання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Укладено і працює енергетичний безвіз з Європейським Союзом, транспортний безвіз, скасовано мита і квоти на українські товари. Відзавтра можливості для продажу української електроенергії в Європу зростуть в 2,5 рази. Зараз ми експортуємо 100 МВт, постачатимемо вже 250 МВт, які за рік хочемо збільшити ще у 8 разів. Потенціал нашої країни в експорті електроенергії – це мільярди євро. Так само, як енергетичну галузь, ми продовжуємо посилювати нашу економіку. Уряд вітає ухвалення парламентом закону, який дозволить активізувати процес малої приватизації. Менше бюрократії, більше прозорості та зручності. Так, приватизаційні процедури тепер займатимуть не 100 днів, а лише 25. Документи можна підписати в електронному вигляді. Дозволи та ліцензії не потрібно буде переоформлювати. Серед інших урядових рішень, які сьогодні приймаємо для відновлення економічної активності, це зміни в положенні щодо програм цільового кредитування. Після підвищення облікової ставки з боку НБУ такі програми загальмували, про це говорить бізнес. Тому уряд сьогодні внесе зміни, які дадуть змогу прибрати ті бар'єри, що з'явились за програмою 579 фінансового лізингу і програмою державних портфельних гарантій. На період воєнного стану банки тепер зможуть збільшувати ставку до 20% для нових кредитів. Акцент також робиться на інвестиційних кредитах. Основна мета змін – активізувати програми пільгового кредитування для бізнесу. Наостанок маємо ще одне важливе рішення, яке стосується формування професійної антикорупційної інфраструктури. Голова спеціальної антикорупційної прокуратури призначений. Тепер вносимо зміни в положення про комісію з відбору керівника Національного антикорупційного бюро. Ці зміни дадуть можливість усім членам комісії брати участь у такому відборі. Установче засідання відбулось у вівторок, тому від імені уряду хочу закликати комісію невідкладно зібратись та якнайшвидше розпочати роботу з відбору кандидатів на посаду директора НАБУ. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Дякую.